Ох, цей день настав, коли можна із своїми завищеними очікуваннями влаштувати скандаліще мужу. Можна прийти до Сашка і сперечатися з ним про те, що я, як донька і часом жертва мас-маркету, відстою свої права на плюшеве подушко-сердечко. На плюшеве щастя. Вітаємо вас з Днем Святого Валентайна. Безголового, звичайно. Про це ще поговоримо сьогодні. Отже, давай. Тут є про що нам сказати. Справа в тім, що інформаційний український простір просто закипає періодично від діяльності таких персонажів, як ми, зокрема, теж. Що ж ти не скажеш, що в мене гузик розщібнутий? Ой, Саш, я так звикла до еротичних якихось фантазій щодо тебе, що вже мені твій розстібнутий гудзик. Панове, справа в тім, що кілька днів тому ми собі дозволили прокоментувати слова відомого сексолога стосовно витоків сексуальності такої української співачки, як Тіна Кароль. І цей ролик набрав, цей фрагмент нашого ефіру набрав в інтернеті, на Ютубі тільки 15,5 тисяч переглядів. Не скажу, це не мільйони, але все ж таки почалося там якесь таке жваве обговорення. Я пропоную, щоб у нас була кицька ще в ефірі, або який-небудь кроличок. Буде і кицька, і кисьок сьогодні буде багато. Пусічок. І от я хочу зараз продовжити цю розмову, тому що багато коментів під цим відео таких обурених людей, які мене просто вимагають звільнити з роботи, з телеканалу або з ТВ. Давайте хоча б фрагмент зараз глянемо цього відео, а потім продовжимо. Я, спостерігаючи за такими образами, як Тіна Кароль, при всій повазі, їх дуже багато, так, я сумую за такими справжніми, скажу вам, сучками, ви розумієте, щоб їй було за 40, за 30, я бачив, що в неї за плечима життя прожити на повну катушку, що вона от не влаштовує, корчить із себе таку от няшку інфантильну, що вона справжня сука, яку б я навіть побоювався б, до якої б я пішов, підходив би, розмовляючи там на перший контакт, щоб в мене колінка тряслись. Ну от зараз, панове, давайте я зачитаю. Юль, ти ж не читала, чи читала які коментарі там після цього відео? Ні, Сашуль, не читала. Я постійно дивилася, чому це я без лівчика. Як взагалі на обозрівателі дозволяє, щоб ведучі з'являлися в такому вигляді? Он що, дебіл, несет таку хрень? Ведучий абсолютно не знаком ні з творчеством Тіни, а також лично з нею. Я знайомий з Тіною Кароль з 2005 року. Навіть доньку свою з нею знайомив. А от сексолог все вірно підмітив і описав. Такое в ефірі ведучий явно старий маніяк. Воздержанець. Дякую, це комплімент. Бачиш, які у нас кмітливі. Ведучий перегнув. Що за хрень несет ведучий? Надіюсь, його уволили. Просто жахливий ведучий, колишня наркоманка. Так, старий Бармалей. Сподіваюсь, його звільнили. Це край. Ведучий. Я колишня наркоманка. Ні, там ми просто говорили далі про Шерілі Менсон. Щось ведучий меле. Що це було? Хотів би в примір привести Ані Лорак, нельзя. Інтересно, скоро його уволять після цього ефіру? Надіюсь, це зробили зразу, як тільки відключили камеру. Перегляньте це відео на Ютубі, так воно 6 хвилин триває, ми тільки фрагмент подивились. І ви знаєте, я хочу продовжити цю розмову, чому при всій повазі до Тіни Кароль і до інших таких співачок я взагалі цю тему починаю знову обговорювати. Тому що, в принципі, достатньо глянути от на тексти пісень. Так. Тексти, про що співається? От давайте глянемо на альбоми Тіни Кароль, наприклад. Ну от проаналізуємо. І от з її останнього альбому пісня називається «Тональність». Ти молчиш, я дышу, говориш, що живу, смотриш вниз глубоко, понимаєш легко, дикая, но не я, а вода під землею. Это ти, это я, это все не со мной. Припев: я твоя, ти видиш, я жива. Ти видиш, я могу, как раньше не могла. Обожгла тебя, я обожгла. Теперь я крапива для тебя. Це пісня «Живая вода». Давайте ще одну пісню. От, як ця пісня називається? «Дикая вода». А ця? Ти де... Наступна пісня. Скажіть мені назву, бо я ж так не пам'ятаю. Ти держиш мене за руку, греєш своєю болью, а я живу заново этой пустой любов'ю. Як не увидеть прошлое, щоб повірити в чудо. Мені надоело так жити, більше не буду. Ти, но ти, мужчина моєї мечти. Я улыбалась облаку, верила кожному мігу. Ну ти, короче, бросив мене, скотиняка. Мужчина моєї мечти пісня. Ну і так все далі. Розумієш, таке занепадництво, такі от пісні такої жінки-жертви. Слухай, ну вчора ж до тебе приходили прекрасні дівчата та гурт «Атмосфера», і вони взагалі співають мантри. Бо вони тобі сказали, що вони хочуть налаштуватися на потрібну хвилю. Слухай, я говорю про
мас-медіа, про мейнстрім, так, про те, що заповнює наш ефір. Музика – це мантри, це настрій, там не може бути взагалі ніякого тексту. Господи, да твоїх кумирів зараз розбери на цитати, і там взагалі будуть просто звуконеподільні. От ти не розбирала на цитати. Справа в тім, що більшість тих хітів, які західних звучать у нас в ефірі, значна частина. Якщо б раптом спеціальні комісії, які слідкують за дотриманням різних там норм етичних і моральних, якщо б всі ті пісні англійською мовою, які звучать в українському ефірі, більшість з них, одразу починали, наприклад, звучати в перекладі, то відповідні комісії заборонили б їх, тому що ми не звикли до таких текстів, до того, що можна в піснях обговорювати такі теми, а не тільки про те, що з пальчиком в роті ти мене кинув, а я така-сяка, а я не можу, в мене душа болить. Розумієш? Тільки про оці от еротичні теми співати, це в світі вже таких трендів давно немає. Олександр Лірчук, наявний екземпляр того, що трапляється з людьми і їх гормональним станом, коли вони не хочуть вітати дружину з Днем Святого Алевтина і дарувати їм квіти. Внезапно, ти не мой.